8 червня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у Смілі на річці Тясмин потонула дитина. Подія трапилась неподалік ресторану «Хуторок». Компанія хлопців 10-12 років пішли купатися і лише згодом помітили, що одного з товаришів немає. Почали бити на сполох. Перехожі швидко зорієнтувались і викликали рятувальників, швидку та поліцію. Всі служби негайно виїхали на місце. Як повідомляють водолази Смілянської пошуково-рятувальної групи, ними було швидко піднято дитину на берег та передано медичним працівникам. Та, на жаль, реанімаційні заходи результатів не дали. Медпрацівниками констатовано смерть дитини. Хлопцеві було всього 12 років, дорослих поруч не було. З власних джерел нам стало відомо, що підлітки без дозволу батьків вирушили купатись на річку. Тож літо лише починається, і ми закликаємо всіх батьків ретельно контролювати місце перебування своїх дітей, навчити їх плавати та заборонити наближатися близько до води і заходити в неї без нагляду дорослих. Ніколи не пірнати у малознайомих місцях.